Нова енергетична політика. Шановні члени парламенту, я вас хочу привітати з тим, що ви є той парламент, і ми є той політичний клас і та коаліція, яка вперше за всю історію української незалежності не купила у Російської Федерації протягом зими жодного кубічного метра газу. Зараз в наших резервах знаходиться більше 10 мільярдів кубічних метрів газу. Якщо зрівняти це з показником минулого року, то це на 2 мільярда кубічних метрів газу більше, ніж було у минулому році. Завдяки нашій програмі енергоефективності нам вдалося зменшити споживання природнього газу на 20%. Це 20% менше грошей, які пішли на рахунки російського «Газпрому», за які російський «Газпром» купує танки, літаки і фінансує свою армію разом з кремлівським режимом. І це є наше досягнення. В енергетичному секторі нам також на кінець-то вдалося відмовитись від посередників, газових олігархів і різного роду тіньових схем, які існували в українському газовому енергетичному секторі. Зараз українська компанія НАК «Нафтогаз» купує природній газ виключно за прозорими і публічними контрактами країн-членів Європейського Союзу і у провідних 6 найбільших європейських компаній. Ціна, за якою ми купуємо в Європі, нижче, ніж та ціна, яку нам запропонував російський «Газпром». Окремо хотів би відзначити, що Україна розпочала судові спори ще минулого року проти російського «Газпрому» по двом контрактам. Перше – це контракт купівлі-продажу. Україна вимагає з Російської Федерації 14,5 мільярдів доларів США. Другий – це транзитний контракт, відповідно до якого Україна вимагає від російського «Газпрому» 8,2 мільярда доларів США. Позови розглядаються в Стокгольмському арбітражному суді. Я не хочу бігти наперед, але сподіваюся, що до кінця поточного року відповідні рішення Стокгольмським арбітражним судом будуть винесені на нашу користь, тому що у нас правильна позиція. Ми спільно з вами в рамках нашої енергетичної політики змінили ставки ренти на видобуток природного газу. Є два перспективних плани. Якщо ми будемо активно рухатись по шляху реформ, якщо ми будемо активно запроваджувати заходи енергоефективності, то ми в стані протягом вже 5 років стати енергетично незалежною державою і виключно покладатися на власні ресурси, природнього газу. Нам вдалося утримати високу ставку для так званої спільної діяльності, тому що це темна і це фальшована схема. І ми вкотре закликаємо тих, які вкрали ліцензії, ще раз усвідомити, що іншого шляху не буде. Ставка 70% є, була і буде залишатися. Виключно прозорі контракти і виключно прозорі угоди про розподіл продукції.